Сьогодні міський голова мав зустріч із лікарями Славутської лікарні, яка була зініційована Василем Сидором через непросту в окремих випадках критичну ситуацію із забезпеченням окремих категорій громадян безкоштовними медикаментами. Мені особисто дуже складно зрозуміти цей підхід, тому що перейти на 350 видів медикаментів, при тому, що дві неділі назад це було 3,5 тисячі, коли приходять люди гемодіалізом, онкофори, і ніхто не може пояснити, чому така ситуація складається, тому якраз нас сьогодні перед нами виникла необхідність, перед нами стоїть задача ще раз відкрито озвучити цю проблему, звернутися у всі інстанції, в тому числі до народних депутатів, до міністерства, до міністра охорони здоров'я, для того, щоб пояснила і вжили заходів. Ну, в першу чергу нам не пояснення потрібно, нам треба терміново вжити заходів, щоб люди мали доступ до тих медикаментів, які їм конче потрібні для існування. За урядовою програмою «Доступні ліки» механізм відшкодування вартості ліків, реімбурсації, поширюється на серцево-судинні захворювання, діабет другого типу та бронхіальну астму. Пріоритет надали лікуванню цих хвороб, оскільки саме вони найбільше впливають на показники смертності населення. Але постає питання, що ж робити іншим? Постанова Кабінету міністрів, яка вступила в дію з 1 липня, містить перелік трохи більше 3,5 сотень лікарських препаратів, які частково або повністю фінансуються за рахунок бюджету. Для інформації, раніше цей перелік був майже в 10 разів більшим і складав порядку 3 тисяч найменувань лікарських засобів. Ця постанова по багатьох позиціях ставить нас в якесь дуже складне становище. Щодо забезпечення, от на вторинному рівні це в першу чергу препаратами для знечулення і знеболюючими препаратами. Для первинки це в великій кількості це препарати, які відпускають пільговикам. У свою чергу заступник головного лікаря з медичної частини Славутської центральної районної лікарні акцентувала увагу на порядку відпуску лікарських засобів, які не можна придбати в аптеці, а також говорила про абсолютну неврегульованість ситуації із інсулінозалежними пацієнтами. Немає оксибутирата натрія, немає фентанілу, які використовуються для наркозу. Для наркозу в педіатрії, яких не можна замінити іншими препаратами, для наркозу в пологовому стаціонарі. І ми звернулися 6 квітня, направили листа в Департамент охорони здоров'я, яким перелік ліків, які є життєво необхідними і яких немає в переліку, запропонували звернутися в Міністерство охорони здоров'я для того, щоб переглянути цей перелік. Лист такий Департамент охорони здоров'я направив в міністерство, але до сьогоднішнього дня, на жаль, якогось роз'яснення чи додаткового включення цих препаратів немає. По інших, скажімо, нозологіях, зокрема, там різні там коліки і так далі, з аналітичних препаратів, з опіоїдних аналгетиків тільки морфін, з ненаркотичних аналгетиків тільки ібупрофен, який взагалі там не використовується при тій же печінковій коліці, при тому же панкреатиті гострому і так далі. Зі слів Світлани Кузьмінчук, сьогодні лікарня ще має місячний запас засобів для наркозу. Але всі розуміють, що місяць закінчиться, і лікарі зі своїми пацієнтами залишаться у дуже непростій ситуації. Хоча варто сказати, що лікарня може самостійно закупати недостаючі препарати. Але лише тоді, коли забезпечить повний перелік тих ліків, які вказані у постанові. Ряд з них, стверджують лікарі і наводять приклади, не є життєво необхідними їх пацієнтам. Зовсім не влаштовує цей перелік, тому що дійсно, от звернулися хворі гемодіалізні, не препаратів желіза, не препаратів кальція, не препаратів захисту печінки, нічого з цього немає. Для психічних хворих взагалі це проблема, тому що ну, всі розуміють, якщо психічний хворий вчасно не отримає те, що йому треба, може бути і з ним, і з оточуючими. Зато є препарати, які ну, зовсім рідко використовуються. Ну, противочесоточне, пожалуйста, кремів від грибкових захворювань повно. Протизачаточне. Протизачаточне, маса всіх. Відчутні зміни торкнулись і переліку пільгових категорій громадян, які мали право на отримання ліків на пільговій основі в амбулаторних умовах.
Така ситуація не може не хвилювати. Міський голова, вислухавши людей у білих халатах, виказав своє гостре занепокоєння і закликав медиків до рішучих дій, пообіцявши їм при цьому цілковиту підтримку міської влади. Я б хотів би також звернутися до депутатів обласної ради, до депутатів міської ради, до керівників фракції, для того, щоб вони звернулися до своїх депутатів, тому що, може, такий підхід в Америці існує. Але ми в Україні живемо, і тому ми хотіли би, щоб сьогодні міністри і всі остальні розуміли сьогодні Україну, український народ, в якому стані перебуває, розуміли їхню купівельну спроможність і враховували це в тому числі при прийнятті постанов, яке вони приймають.